І знову ми в студії. Спасибі, що ви з нами. Це телемарафон парламентського телеканалу «Рада», який називається «Наш вибір 2012». І сьогодні, напевно, найширша політична палітра в нашому ефірі, найширша географічна палітра в нашому ефірі для того, щоб мати безпосереднє відчуття прямого розуміння того, що насправді в ці години, в ці хвилини відбувається у країні. І в цей момент в нас в гостях народний депутат України, а ще й керівник виборчого штабу об'єднаної опозиції у Київській області Костянтин Бондарєв. Пане Костянтине, доброго дня. Як, в принципі, з вашої точки зору виглядає сьогоднішній процес? Ну, сьогоднішній процес тільки що розпочався, і ми знаємо, що поки ситуація стабільна, всі дільниці, ну, якнайменш я можу сказати про Київську область, вони відкрилися, люди пішли голосувати, і ситуація стабільна, начебто зараз нічого ще не відбувалося. А як би ви охарактеризували процес, який підвів до сьогоднішнього дня? Наскільки він в лапках був веселим? Ну, дуже веселим, тому що відбувалися там наметові війни, тому що міліція боролася з нашою агітацією. Об'єднаній опозиції не вдалося в повному обсязі використати цей час для агітації, тому що ми повинні були ще й воювати з міліцією, яка забороняла нам агітувати в Київській області. Це відбувалося насамперед в Броварах, дуже така відома ситуація. І дуже тяжкий був процес, але ж, на мою думку, ми все ж таки змогли донести наші основні тези до виборців, а вони дуже були прості. Тому я впевнений в тому, що в Київській області якнайменш нас повинні підтримати більшість виборців. А часто густо в засобах масової інформації можна було почути твердження, мовляв, об'єднана опозиція по мажоритарним округам пропонує голосувати за людей, які, ну, м'яко кажучи, не є відомими, таким чином, мовляв, віддаючи цей округ на відкуп владі, на відкуп іншим політичним силам. А що з цього приводу можете сказати? Наскільки ця характеристика засобів масової інформації відповідає дійсності? І чому справді не дуже багато відомих людей від об'єднаної опозиції взагалі по країні, взагалі і в Київській області, зокрема? Ну, не дуже відомих для кого? Для центрального телебачення? Так. Можливо, так. Тому що ми запропонували нашому суспільству нові обличчя, але ж ці обличчя, вони дуже знайомі людям, які саме мешкають на цих округах. Тобто це місцева еліта. Тобто по принципу якраз локальності, так? Так, це місцева еліта, це люди, які відпрацювали вже багато років на цих територіях, їх знають, їм довіряють. І тому ми саме використовували не вже обличчя політиків, до яких звикли на теренах України взагалі і на центральних каналах. Але ж ці люди, вони і пройшли дуже тяжелий шлях зараз агітації, і потім ще буде дуже багато цікавого, я впевнений в цьому. Ну, не секрет, що ваша сила, от по всім даним, вона так чи інакше але буде представлена в парламенті. Та риторика, яка була перед днем голосування, виборчий процес, чи буде вона відповідати не тільки настроям, але практичним діям тієї політичної сили, яку ви представляєте сьогодні в наступному парламенті? Ця риторика, вона була дуже проста. Ми казали про те, що країну треба годувати, країну треба лікувати, країну треба навчати. Саме для цього ми йдемо у парламент, для того, щоб захищати інтереси наших виборців. Сьогодні ми складаємо іспит суспільству. Кожен з мажоритарників, кожен з людей, хто захищає інтереси нашої партії, сьогодні йде на іспит. Сьогодні буде дана певна оцінка нашим діям за останні декілька років. І буде певна путівка на майбутнє. Запорукою нашого майбутнього і розвитку буде чітко виконувати те, що ми запропонували по тезово в програмі, з якою ми йшли на ці вибори. Тому ми будемо це робити і будемо вимушені довести це до кінця. Ви як керівник штабу якраз в Київській області, як ніхто знаєте настрої людей, ну, в центрі України, ну, в Київській області, вона так чи інакше але показова для центру України. І, звісно, попередні вибори характеризували як певні тенденції в голосуванні. Як позначилося на цих тенденціях і настроях людей відсутність лідера Тимошенко якраз в списку на виборах? Чи ви через це втратили багато? Дуже суттєво. Дійсно, ми багато через це втрачаємо. І насамперед неучасть у цих виборах нашого лідера, ув'язнення лідера опозиції, зіграло дуже суттєву роль зараз на цих виборах. І дійсно, результати будуть показовими. Чому? Тому що нема прізвища у списку нашого лідера. Наш лідер залишається у в'язниці. І тому це був дуже потужний вдар по нашій політичній силі,
Тому що ніхто не може зараз з пересічних громадян відповісти на запитання, чому вона у в'язниці. Але ж всі розуміють, що це політичне питання. І вона в тюрмі, вони вирішують свої політичні питання таким чином, на жаль. Ми, от, до речі, зараз з вами маємо можливість, так само, як і мільйони глядачів, і взагалі ми, громадян країни, бачити те, що відбувається на дільниці. От зараз ми попросили, тут Київщина в нас представлена на веб-камерах, так чи інакше їх показують. Це головна запорука того, щоб сказати, що вибори в нас прозорі. Ні, на жаль, для мене не зрозуміло було питання формування виборчих дільничних комісій, окружних комісій. Чому? Я вам хочу сказати, що середня кількість по дільницях в Київській області – це 2,2%. Тобто з 18 чи 16 представників тільки два члена опозиції, є від об'єднаної опозиції, є представниками дільничних комісій. Чому це було зроблено? Яким чином? Це вже інша річ. Було дуже використано багато технічних так званих кандидатів, і це були і політичні партії, це були і фізичні особи для того, щоб сформувати провладну більшість в усіх комісіях. Навіщо це було робити? Ну, сьогодні ми бачимо прозорий процес, день голосування. Але ж, ви знаєте, дуже відома фраза була сказана ще 100 років назад, да, що не важливо, як голосують, важливо, як рахують. Це саме цікаве розпочнеться після того, як будуть зачинені виборчі дільниці. Для того, щоб порахувати голоси, треба декілька годин. Але ж ми знаємо, що напередодні всі вибори тривали декілька тижнів. Чим займаються люди на цих дільницях на протязі декількох діб чи тижня? Да? Ну, ми розуміємо, що йде гра на виснаження. Тобто, хто залишиться, хто буде рахувати і хто буде бачити. Тому я вам хочу сказати, що зараз, дякуючи новому закону насамперед, дійсно, начебто, збудована система прозорості. Є пронумеровані бюлетені, є сплошна нумерація протоколів, вони не друковані і мають певний рівень захисту. Але ж, саме цікаве розпочинається після того, як зачинена виборча дільниця. Як ви збираєтесь захищати вибір? Ну, вибачте, сьогодні я не буду радувати наших опонентів і не буду зараз розповідати, які технології захисту. Дійсно, ми відпрацювали деякі технології захисту, будемо їх використовувати. Я маю таку надію, що нам це вдасться, і ми зможемо зберегти той результат і захистити насамперед наших виборців, інтереси наших виборців. Ну, побачимо. Але разом з тим, ви не жалкуєте того, що зробили наголос саме на локальність своїх кандидатів? Тому що по Київській області конкурують з вами представники від влади достатньо відомі, навіть за центральним засобом масової інформації. Послухайте, ці всі люди мають певний історичний потенціал, але ж це не потенціал, а негатив, більш того. Тобто вони мають певний антирейтинг. Наші кандидати його не мають. Тому що в них нема політичного історизму. В них є всі шанси для того, щоб те, що вони задекларували, виконати. Тому що ці декларації, вони реалістичні. Наші кандидати-опоненти мають певний досвід в політиці, їх обличчя відоме на теренах України взагалі і на центральних каналах тощо. Але ж, я не вважаю це перевагою. Це великий мінус для них. Ну, тоді я вам бажаю успіхів. І от на коротенько, бланки з першими мокрими печатками, результати, маю на увазі, коли ви очікуєте, з Київської області почнуть надходити в ЦВК? Вже за 2-3 години після тобто того, як... Тобто з 10-11 вечора? Так, десь. Тобто на завтра на ранок буде вже зрозуміла більш-менш картина. Чи ви будете знати вже вночі результати? Ми будемо, я так вважаю, паралельний підрахунок ми ведемо. Я впевнений, що будемо вже і вночі знати, але досвід попередніх кампаній каже, що десь 4-5 годин ранку вже є так 90%.
результатів. Спасибі вам, пане Костянтине. Нагадаю, що з нами в цей момент в живому ефірі народний депутат України Костянтин Бондарєв, який разом з тим є керівником виборчого штабу об'єднаної опозиції у Київській області. Спасибі, успіхів вам. А ми з вашого дозволу підемо на інший майданчик, оскільки нас представник від партії регіонів якраз в цей момент із Вадимом Перенчуком. Як там виглядають справи, які технології в них, може, вони скажуть, як будуть захищати свій вибір. А до вашої уваги продовження марафону, який називається «Наш вибір-2012».